І збій в роботі «Київстару» не впливає на роботу системи оповіщення про повітряну тривогу у столиці. Таке повідомили в Київській міській держадміністрації в Телеграмі. Наголошується, що навіть у разі відсутності електропостачання модернізована частина системи оповіщення працюватиме автономно. Водночас у місцях встановлення старої частини системи у випадку відсутності світла про сирену сповіщатиме патрульна поліція через гучномовці. Оплата проїзду у київському метрополітені здійснюється у звичному режимі.